прокурори, хабарники та п'яні водії. Про вихідні крізь призму оперативних новин. Фінансові оборудки у спортивній школі. Віцемера, схоже, таки примусить з'явитися на порозі міської прокуратури на допит. Про комунальні проблеми мешканців вулиці Мічуріна. Про це і не тільки у випуску «Наш час». Вітаю і дякую, що дивитесь. Прокурори-хабарники, п'яні водії і гарячі – у прямому сенсі слова, вихідні вже для міських рятувальників. Докладніше про оперативну ситуацію у місті за останні кілька днів у наступному відеоматеріалі. Кілька тисяч доларів США за перекваліфікацію злочину вимагали двоє прокурорів Полтавщини у підозрюваного. Про це повідомляє сьогодні Офіс Генеральної прокуратури. Будучи процесуальними керівниками у кримінальному провадженні, за 5 тисяч доларів люди у погонах пообіцяли громадянину, який обвинувачувався у привласненні розтраті майна у особливо великих розмірах та службовому підробленні, зміну кваліфікації на менш тяжкий злочин та у подальшому всього лише штраф. Але провернути усе те прокурорам не вдалось. Нині обвинувальний акт за фактом одержання та пособництва у одержанні неправомірної вигоди вже скеровано до суду. Тож далі буде, інформує офіційне джерело – Офіс Генеральної прокуратури. Серед інших новин з області маємо повідомлення і про дві серйозні дорожні аварії. Сьогодні зранку на автодорозі Опішня-Полтава зіштовхнулися автомобілі ВАЗ і Volkswagen. Пасажира ВАЗу із тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди наразі ще з'ясовують. А це вже не менш жахаючі кадри ще однієї ДТП, що трапилось сьогодні по обіді між Піщаним і Ялинцями. Автомобіль ВАЗ 2102 виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з вантажним автомобілем, який рухався йому на зустріч. В результаті дорожньо-транспортної події водій автомобіля ВАЗ 1961 року народження, мешканець Лобинського району, від отриманих травм помер на місці. Попередня причина ДТП – це несправність під час руху автомобіля ВАЗ. Вже міські вогнеборці виїжджали на автошлях Полтава-Олександрія, де під час руху загорівся автомобіль «Шевроле». Вогнеборцям вдалося за 7 хвилин локалізувати та ліквідувати пожежу, але, на жаль, салон автомобіля було знищено вогнем. Попередньо причиною виникнення цієї пожежі стала несправність паливної системи даного автомобіля. А ось у Кременчуцькому районі між Салівкою та Келебердою місцеві натрапили на боєприпаси. Два артилерійські снаряди калібром 152 міліметри. Вже піротехніки, які виїхали на місце, виявили цілий небезпечний арсенал. Було знищено 7 боєприпасів, які були знайдені поруч з рештою. Разом з цим рятувальники нагадують громадянам, що коли знаходяться ось такі застарілі боєприпаси, ні в якому разі не можна самотужки їх вилучати, переносити, транспортувати. Необхідно обов'язково викликати спеціалістів і за можливості до даних боєприпасів нікого не підпускати. Гаряче минулими вихідними і у Кременчуці, і у Кременчуцькому районі було і від чималої кількості екопожеж. Зокрема, лише за останні 2 дні було зареєстровано 8 пожеж в екосистемах, які знищили на загальну кількість сухої рослинності площею 15,5 гектарів. Найбільші пожежі були зареєстровані в селі Крамаринки, де вогнем пожежі було знищено 5 гектарів сухостою, та в селі Федоринки, де пожежі було охоплено 3 гектари сухої рослинності. В Кременчуці також зареєстровані випадки горіння сухостою. На площі, кожна пожежа була на площі 1 гектару. Нагадаємо, не так давно уряд країни значно підвищив штрафи за підпал трави та лісових масивів до 153 тисяч гривень. Але паліїв те, схоже, що не лякає. Можливо, через те, що порушників практично не ловлять. Нарікають, що знайти їх потім майже нереально. У рятувальників нових випадків знайдення правопорушників не зареєстровано. Виїжджаємо по факту виникнення пожежі, коли рятувальникам телефонують, сповіщають про те, що виникла пожежа. Зазвичай люди інформують рятувальників про пожежу, коли вогнем охоплено вже гектари. Звичайно, по прибуттю рятувальників лише самий вогонь. Людей поруч, як правило, немає. Ну і вже саме у Кременчуці вогнеборці гасили пожежу на балконі житлової 5-поверхівки. Було то у суботу по вулиці Павловій. На щастя, з мешканців ніхто не постраждав. Палало і по вулиці Радимцева, де загорівся один із гаражів. Ймовірно, хтось поряд підпалив сміття, припускають рятувальники.
Згоріли певні речі, що були усередині металевої конструкції, але пощастило власнику гаражу, певно, у тому, що на той момент там не стояла автівка. Вже патрульні поліцейські зібрали черговий врожай п'яних водіїв, причому буквально за минулу ніч. За нічну зміну патрульні Кременчука зупинили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння близько 2 години по вулиці Першотравнева, поблизу будинку 55. Патрульні зупинили транспортний засіб 2113. 58-річний водій керував автівкою без вімкненого світла фар темно-пору доби з ознаками сп'яніння. На вулиці Першотравнева поблизу будинку 25. Близько 3 години водій ДО «Новіра» керував автомобілем з порушенням правил дорожнього руху, за що було зупинено патрульними. Під час спілкування з водієм виникла підозра, що останній знаходиться у стані сп'яніння. Близько 5 години ранку по вулиці Європейській водій «Опель Вектора» керував автомобілем з порушенням правил дорожнього руху. За 31-річного водія патрульні були ознаки алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю, спорожнення рота, порушення мови, нестійка хода. Від проходження подальшого огляду на стан сп'яніння всі водії категорично відмовились. Охоронці порядку склали на водіїв адміністративні матеріали. Як бачимо, не лякають та не зупиняють таких кременчуцьких автовласників. Схоже, що ані штрафи у понад 10 тисяч гривень, ані реальна загроза залишитися без водійського посвідчення. Вже дописувачі однієї соцмереж повідомляють про стрільбу по вулиці Героїв Бреста. У ніч на неділю невідомі стріляли по автівці, що, до речі, у цей час стояла на автостоянці. Ну і насамкінець про порятунок малечі. Дозвілля на дитячому майданчику обернулося для маленької кременчужанки такою собі пасткою. Так що довелось кликати на допомогу рятувальників. По прибуттю рятувальники побачили, що ногу дівчинки було затиснуто в поручні одного з атракціонів даного майданчику. Для того, щоб вивільнити дівчинку, рятувальники використовували спеціальний інструмент. Медичної допомоги дитина не потребувала. Не дамо цим мародерам розбазарювати майно громади. Як розумієте, мова тут про наших чиновників. А вище була цитата кременчужанина Олега Бикова, який сьогодні приніс місту новину про те, що Октябрський районний суд Полтави задовольнив клопотання слідчого про накладення арешту на 72 об'єкти нерухомості. Йдеться про приміщення, які перебували на балансі КЖЕПу «Автозаводське», і які за згоди депутатів владники вирішили пустити з молотка. Мовляв, краще продати, аніж утримувати. Геть іншої думки були громадські активісти, які підозрюють, хотіли просто за безцінь відірвати собі квадратних метрів. Так це чи ні, тепер вже будуть з'ясовувати слідчі. Добрий день, дорогі друзі. Знаходимося в Полтаві. Полтавский Октябрьский суд. Рассматривали сегодня ходатайство следователя Следственного управления Полтавского по поводу наложения ареста на те самые 72 объекта недвижимости, которые наш кременчуцкий свинопром решил перед выборами быстренько продать. Вот, мы им это сделать не дадим. Наложен арест на все 72 объекта этой недвижимости. Вот Сергей Николаевич со мной. Вот, на самом деле очень довольны. И теперь у следователей будет достаточно времени, чтобы направить на экспертизу, установить реальную рыночную стоимость, установить те убытки, которые могли были быть при продаже этих всех объектов. На жаль, не своїми спортивними досягненнями, а скандалом із вікнами та звільненням директора потрапляє останнім часом у новини дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. Ми, як і обіцяли, продовжимо слідкувати за подіями навколо цього закладу. У п'ятницю там, у рамках розпочатих кримінальних проваджень, за поданням обох сторін, експерти оглядали ті скандальні вікна у спортивній залі, за які, зі слів же екс-директора школи Віктора Кобзистого, місто заплатило двічі. І замішані у цій справі посадовці мерії. Що то була за експертиза, слідчий міського відділу поліції коментувати категорично не захотів. Проте достеменно відомо, що проводили таку із залученням спеціалістів із Харкова. А тим часом, знову ж таки, у п'ятницю, як оприлюднили місцеві ЗМІ, Автозаводський суд задовольнив клопотання міської прокуратури про
привід на допит віце-мера Руслана Проценка. Нагадаємо, цьому передувало постійне ігнорування і паном Проценком, і керівником управління молоді і спорту Олександром Мазуром, і самим міським головою Віталієм Малецьким неодноразових викликів до прокуратури. Саме Кременчуцька прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за ознаками кримінальних злочинів, як то зловживання впливом та привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Так от, якщо добровільно з'являтися перед очі прокурорів пани чиновники з мерії не захотіли, прикриваючись страхом перед коронавірусом, то першого з цієї трійки Руслана Проценка за рішенням суду вже завтра зранку поліція має привести до прокуратури. Найближчим часом судом буде розглянуто і подання стосовно Віталія Малецького, пишуть наші колеги із Кременчуцької газети. Наш час триває і кілька слів про справи комунальні. Виконком погодив зміну тарифу на тепло для котельні вагонобудівного заводу. Новина приємна, бо йдеться про зниження вартості тепла для громади. Для населення тариф зменшиться на 17,9%, для бюджетних установ 11,4%, для інших споживачів на 13%. Ну а вже цієї середи на обговорення тарифів кличе і Кременчуцька ТЕЦ. За оприлюдненими рішеннями тут теж можна говорити про зниження тарифу. Незначне. Так, замість діючих 1500 гривень за гігакалорію, пропонують встановити вартість на рівні 1480. Здешевшає і гаряча вода на 1 гривню 61 копійку. А от з'явиться гаряча вода у мешканців центру міста не скоро. Термін її подачі перенесли наразі на 16 серпня. Причина – численні пориви, які нарешті почали бентежити і кременчуцьких владників. Тепер вони зобов'язалися у тепловиків вимагати ремонтів капітальних. Динаміка, яка зараз є по поривам, вона не може нас влаштовувати. Тому наступна інвестпрограма комунальна і приватна, яка буде затверджуватись на сесії міської ради, має містити в собі капітальні ремонти цих мереж. Досить займатися перекладанням там з капіталу на поточні видатки. Ми бачимо динаміку за останні 5 років збільшення кількості поривів, починаючи від 10, закінчується 40. Що ж до ще одного, ну дуже капітального та епохального ремонту для когорти господарників, то він нарешті, схоже, добігає кінця. Йдеться про Кременчуцький краєзнавчий музей, який ремонтують понад 10 років. Так от, 20-річний ювілей ремонту ще не настав, а мер вже анонсував довгоочікуване відкриття. Звісно, восени до Дня міста, чи то пак до виборів. Щодо останніх, то днями ЦВК вже затвердила відповідний календарний план, а вже сьогодні активно формує територіальні виборчі комісії. Як інформують ЗМІ, охочих працювати у таких рекордно багато – майже 28 тисяч подань. Вже встановлено, що частина з них не відповідає вимогам, починаючи від неякісно поданих документів і завершуючи кандидатами до ТВК, які вже померли чи визнані недієздатними. Відзначимо, після проведення жеребкування комісія буде сформовано і, згідно з календарним планом, статися те має вже сьогодні. Ну а доти кілька слів вже про вибраних. І мова тут про нардепа Мовчана, який знову дистанціювався від кременчуцьких журналістів. Через Фейсбук обранець покликав усіх на онлайн-прес-брифінг, а натомість понад годину говорив сам із журналістами мерського телебачення, перериваючись подивитися їх же сюжети про себе. Примітно, що такий формат зустрічі нардеп пояснив турботою про журналістів, мовляв, коронавірус, карантин, а сам при цьому перебував у приміщенні, у щільному оточенні і без маски. До того ж, не такий страшний той ковід для нардепа, коли, приміром, він їздить по заводах за прем'єром чи зустрічається на окрузі. Нам, звісно, дуже приємно, що берегти нардеп взявся саме журналістів опозиційних ЗМІ. Та все ж більше скидається, що він від них бережеться. У будь-якому випадку дистанційно нардеп на деякі питання таки відповів. Повідомив, свого житла у столиці немає, власних грошей, а це заробітна плата, на округ не витрачає, натомість активно залучає кошти державні. Не пролив світла пан Мовчан і на питання кандидатів на найближчі вибори від «Слуги народу». Розповів, що пошуки тривають, а претендентів на мера взагалі буде погоджувати президент.
І від життя панів обраних до проблем пересічних містян. Утворення справжнього озера прямісінько у підвалі своєї багатоповерхівки минулого тижня змушені були спостерігати мешканці будинку 77 по вулиці Мічуріна. Велика вода почала прибувати ще у середу, проте відкачувати її комунальні служби чомусь не поспішали, нарікають люди. Заводнені підвали у розпал дня п'ятниці бачила наша знімальна група. Ось таку ситуацію мешканці будинку по вулиці Мічуріна, 77, спостерігають третій день поспіль. І чим далі всередину, тим глибше. Без гумових чоботів у підвалі не ступити і кроку. Вода швидко затопила секції, де люди залишають на збереження свої речі. Жанна відкрила, їй треба було йти в свій сарай. Вона відкрила, побачила, що тече вода. І вона одразу почала бити тривогу. Всі почали дзвонити. Я дзвонила на гарячу, дзвонила у ЖЕК. Ну і ждемо, третій день ждемо. Вода йде з-під землі. Вона в тому районі, бо чоловік надівав чоботи і ходив, вода йде з-під лотка теплотраси. Просаджуватися почала вода з-під асфальту, з-під землі вже вчора. Сьогодні вже в два рази більше, ось сюди вже доходить. І подивіться в підвалі, що робиться. Ми просимо відкачати нам воду, ніхто нам її не відкачує. Вони кидають нас від одної організації до другої. Ми дозвонитися не можемо. Дому 40 років. Більше 40. Тут котлован і ми знаходимося на плавуні. Ми на болоті, тут болото сплошне було. Ми просто підемо під воду. Громада нарікає, до кого тільки не зверталися. Телефонували і до аварійних служб, і до керуючої компанії, і у міськвиконком, і навіть на урядову гарячу лінію. Ми визивали аварійку, визивали 1563. Дійшло діло до урядової лінії. Прийшов мужчина. Гарно діло подивився, кинув камінець і сказав, воно утікає. Сіли і поїхали. Дзвонила в горісполком вчора Ярослав Отвітів. А я кажу, а можна додзвонитися до Малецького? А він мені й говорить, а після карантину? Так, а що ж ми будемо робити до карантину? Плачу гроші справно за квартиру, за все, ми платимо за всі комунальні услуги і ми страдаємо, це не перший раз. І навіть сьогодні телефонували, вони кажуть, сьогодні у вас буде помпа працювати, будуть відкачувати воду. Але, вибачте, вже яка година, але помпи, мабуть, і не буде. Пам'ятаючи відоме, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих, мешканці одного з крайніх під'їздів, підвали яких вода почала заповнювати пізніше, навіть намагалися самотужки осушити озеро відрами. Винесли кілька десятків, проте рівень води від того не зменшився. На цю годину вибрала 33 відра, тільки що винесла, щоб не попадало воно в наші секції, в наші підвали. Ну, я не знаю, я плачу за свою квартиру, за утримання будинку 270 гривень. Я ніколи не бачила і ніколи не знаю, що це таке, щоб хтось прийшов, поцікавився, на труби подивився, на підвал. Вже від п'ятого біжить до першого, вже в нас у сараях в усіх вода по коліна, навіть вище коліна. Чого ж вони не устраняють свої, так сказати, гріхи? Порвало, так ви ж повинні їх устранити. Я позвонила ще на урядову лінію, говорю, нехай же ж хоч відкачують. Ну вже так получилось, то получилося. От у них там не держа заслонка. Так а чия це робота? Чия це робота, що не держа? Не встигають просохнути і підвали 83-го будинку. Мешканці багатоповерхівки нарікають, від постійних підтоплень потерпають все літо. Тече постійна вода. Приходили, визивали аварійку, приїжджали трижди. Треба міняти труби, робити капітальний ремонт. Дом стоїть 79-го року. Живу на першому поверсі. Уже двері закрити не можна ні в туалет, ні в ванну. Все відсирило. Три місяці, як у нас вода, сиро. Громада зізнається, вже стомилися вірити обіцянкам. Песимізму людям додає ось ця наскрізна тріщина. Більше, як три роки, оця щілина, вона була невеличка, а потім вона все ж збільшується. І ми просто думаємо, що оцей козирьок, воно ж тяжесть зверху, і воно просто звали його, колись когось приб'є. Сказали в минулому році, що буде зроблено. Повертаючись до заводнених підвалів 77-го будинку, можемо констатувати, у таку ситуацію для мешканців багатоповерхівки фактично вилилася підготовка мереж до зими. Як у п'ятницю нас запевнили у керуючій компанії, щойно завершать ремонт трубопроводу, на місці зможе працювати помпа. По Мічуріна 77, там склалася ситуація, що при гідравлічних випробуваннях системи
виник порив на вході центрального опалення в будинок. Проходить ремонт на магістралі. Плануємо, що сьогодні в обід завершиться робота на трубопроводі, і потім після цього буде відкачування, тому що зараз немає такої можливості, тому що вона поступає. Ми рішення прийняли, що сьогодні ввечері починаємо відкачувати і в вихідні будемо працювати. Там дуже складна ситуація склалася з перекриттям магістралі по кварталу. Краще зараз виявити таку ситуацію, ніж, я повторюсь, при запуску опалення на будинку. Такий коментар, нагадаємо, ми отримали у п'ятницю. І дійсно того ж дня на місці розпочалися роботи. Станом на понеділок ремонт триває. Проводяться роботи на магістралі. Зробили розриття перед будинком разом з комунальними підприємствами. Так, організований підвіз води і відкачка була проведена також в п'ятницю. На даний момент роботи досі тривають. Побачити світ на власні очі і до того ж допомогти власними силами, бодай трохи, змінити його на краще. Йдеться про міжнародні молодіжні обміни, коли світова молодь гуртується разом навколо тих чи інших проблем задля їх спільного подолання. Серед таких небайдужих місіонерів, звісно, є і кременчуцька юнь. Цього четверга у Кременчуці презентують мандрівну виставку із міжнародних молодіжних обмінів. Дещо про заплановане – далі. Це буде виставка світлин, зроблених учасниками і учасницями міжнародних програм, програм Європейського Союзу, Erasmus Plus та European Solidarity Corps, Європейський корпус солідарності. І виставка – це привід, в першу чергу, познайомитися з кременчуцькими учасниками, учасницями цих міжнародних програм. Ми використовуємо цю виставку як нагоду зустрітися, поговорити, дізнатися про все з перших уст. І, власне, наше місто і стало тим одним із шести міст України, в якому покажуть так звану подорожуючу фотовиставку, до якої увійшло 40 світлин молоді, яка брала участь у програмах Європейського Союзу. Серед тих програм – міжнародні обміни, тренінгові курси та волонтерські поїздки за кордон. Зокрема, під час таких поїздок, які можуть тривати майже рік, українська молодь має нагоду не лише побувати в різноманітних країнах, а, як твердять громадські організації «Європейський клуб», допомогти зробити цей світ, бодай трохи добріше один до одного. Наша організація займається волонтерськими програмами, коли люди їдуть до іншої країни на доволі тривалий строк, зазвичай це від 2 до 12 місяців. Це можуть бути різні напрямки роботи, це може бути допомога людям, там, наприклад, людям з інвалідністю, допомога дітям, там, розважання дітей, це може бути там якісь мистецькі проєкти і так далі. А також найпопулярніший, мабуть, напрямок – це такі короткотермінові поїздки за кордон для участі в тренінг-курсах, молодіжних обмінах та стажуваннях. Де збираються разом молоді люди з різних країн, це може бути і дві країни, і 15 одночасно. Вони мають якусь тему спільну для спілкування. Долучитися ж до такого міжнародного обміну може майже кожен. Проте, звісно, як продовжує далі Світлана Овчаренко – вимоги все ж таки є. Передусім, то вік бажаючих полетіти за кордон. Що ж до фінансової частини обміну, то її учасникам доведеться заплатити лише за переліт, та й той компенсується. Найчастіше є обмеження по віку до 30 років, але бувають винятки, тобто це ще не фатально. Винятків менше, ніж таких от постійних, від 18 до 30, так найчастіше це стосується повнолітніх людей. Ну от і все. Ну, якщо можуть бути ще додаткові умови, якщо це, наприклад, обмін стосується спорту, то від людини просять мати хоча б якийсь мінімальний досвід у спорті. Якщо обмін стосується мистецтва, то можливо буде умовою там вміти грати на музичному інструменті чи малювати. Але це теж не завжди. Насамперед, це бажання. А от бажання у кременчуцької молоді побувати в різноманітних країнах та поспілкуватися зі своїми однолітками дійсно хоч відбавляй, твердить керівниця Європейського клубу. Адже за понад 5 років вже й не злічити, скільки молоді пройшло за такою програмою. Так, приміром, 22-річна Ярослава лише за 2 роки участі в програмі побувала в 7 країнах. Я була на острові Кюрасао в Карибському морі, біля Венесуели, була на Кіпрі, в Іспанії, Португалії, Румунії. І ніби все.
Так, побачила чотири моря та Атлантичний океан і перетнула його. Мені дуже сподобалося в Португалії, бо ми мали можливість там взяти декілька додаткових днів і ще поподорожувати містами України, так роздивитися більше, дізнатися, побачити. Та головне в таких поїздках у дівчини, то, звісно, волонтерство. Ну, зазвичай це робота якась, яка спрямована на покращення там соціальні зміни, такий суспільний вплив мати позитивний. І працюють або з дітьми, або з малозахищеними групами населення, там зі старшими людьми. Ми працювали в дитячому центрі влітку, допомагали співробітникам центру з дітьми, там влаштовували для них активності, супроводжували на екскурсіях, ну і так далі, власне, допомагали всім. Важко сказати, який з проєктів сподобався, тому що тематика кожного з них різна і зазвичай різні країни беруть участь, тобто це означає, що тебе оточують різні люди з різним культурним там якимось досвідом. А от вже Михайло неодноразово їздить за кордон, аби допомогти очистити нашу планету, а також відучити людей від шкідливих звичок. В Іспанії ми, наприклад, збирали сміття в лісі, ну, звісно, обговорювали багато проблем з довкілля і намагалися вирішити проблеми наших країн. Найбільше, що мені запам'яталося, це з останнього обміну на Кіпрі. Ми буквально створювали своїми руками костюми і ходили по місту і комунікували з мешканцями і намагалися довести їм про шкоду вживання алкогольних напоїв. Та не лише українці ладні їздити за кордон, а європейці залюбки відвідують Україну. Приміром, хлопець на ім'я Яків не один рік поспіль приїжджає до Кременчука із рідної Німеччини, аби навчити наших школярів якісної німецької та англійської мов. До того, звісно, вивчивши українську. Були мовні курси, клуби англійської та німецької мови, а також ходив до різних шкіл, спілкувався з учнями. Ну і так багато таких різних, таких більш маленьких проєктів. Ну і в принципі більшість часу я проводив тут. Звісно, була можливість подорожувати. Тож побачив різні куточки України. Я наполовину росіянин, в мене мати з Росії, тому російська мова мені рідна, а українську я вже сам по власному бажанню вивчив. В принципі, якщо бажання є, то це не дуже складно. Як продовжує хлопець, хоча йому й було досить складно звикнути до українських реалій, проте таки твердить, Україну полюбив. Підтвердження тому – витатуюваний український орнамент на руці. Саме час тут, це волонтерство, це дало мені змогу дійсно відчути країну. Я думаю, я багато чого тут знайшов, що я не міг знайти вдома в Німеччині. А татуювання, воно дає, саме вишиванка, вона дає просто змогу висказатися, висловити себе у такому трохи незвичному вигляді. І я думаю, то буде просто помітно, особливо вдома, що я маю якийсь там зв'язок з Східною Європою. І я думаю, дивлячись на ситуацію сьогодні, взагалі важливо привертати увагу у Заході на Україну, щоб просто люди згадували про неї, не забували. Власне, ці та інші учасники міжнародних обмінів залюбки поділяться своїм досвідом та враженнями від побаченого під час відкриття подорожуючої фотовиставки, яка відбудеться вже цього четверга о 6-й вечора в приміщенні організації «Простір ідей» за адресою вулиця Софіївська, 36Б. Тут буде фотовиставка, тут будуть люди, з якими можна поспілкуватися, розпитати, як це воно було, як це поїхати за кордон. Тут буде живий іноземець Яков, який зараз з нами. Тут будуть майстер-класи, просто хороше, приємне спілкування і нагода дізнатися, як змінити своє життя на краще. Ну і днями у Кременчуці відкрили виставку, присвячену військовим медикам. Унікальні експонати з фондів Всеукраїнського музею історії форми одягу перехожі можуть побачити у вітрині дитячої бібліотеки по вулиці Соборній. Наиболее уникальные экспонаты, которые вообще впервые демонстрируются для кременчужан и гостей нашего города, это информация о трех заслуженных врачах Украины, которые были военными врачами в Кременчуцком 612-м военном госпитале. Это подполковник Николай Тимофеевич Скрынский, очень известный кременчуцкий хирург,
специалист, который делал уникальнейшие операции. Это полковник медицинской службы Анатолий Алексеевич Марущак, который очень долго возглавлял госпиталь, который тоже является хирургом, заслуженным врачом Украины. И Мацичук Петр Васильевич, бывший врач-инфекционист, работы которого по диагностике инфекционных заболеваний частично до сих пор засекречены. Кожен предмет експозиції існує у єдиному екземплярі. Загалом від початку діяльності музею історії форми одягу вдалося зібрати близько 3000 експонатів. Речі та предмети однострою безпосередньо пов'язані з життям видатних особистостей, які творили історію міста та країни. Така експозиція, во-первых, дасть можливість кременчужанам вспомнити тех людей, которые оставили свой немалый след в истории Кременчуга, которые спасали не одну, не две, не одну тысячу жизней. Вот эта форма полковника Агафонова Льва Николаевича, который на протяжении многих лет был начальником Кременчугского 612-го военного госпиталя. Врач-терапевт, участник боевых действий в Йемене. Кстати, надо отдать должное, практически все врачи, которые у нас были в военном госпитале, они прошли или горячие точки, типа Афганистана, Йемена, Никарагуа и так далее, или были участниками Великой Отечественной войны. На сегодняшний день у нас порядка 3000 предметов, самых различных, включая и награды в том числе. Но, естественно, здесь такие предметы мы демонстрировать не можем, поскольку это связано с определенными вопросами безопасности. Проте вже невдовзі у кременчужан з'явиться можливість ближче познайомитися з унікальними експонатами Всеукраїнського музею історії однострою. Як розповідає Роман Пацовський, музею нарешті виділено приміщення і нині триває активна робота над створенням постійної експозиції. Облаштувати таку прагнуть до жовтня. Ми дуже раді, що вся эта форма, все эти документы переданы семьями и друзьями нашего музея, бывшими сотрудниками госпиталя, именно в наш музей, который является музеем национального значения на сегодняшний день. Не чекати на своєму подвір'ї приходу чергових кандидатів, охочих попіаритись на дитячих майданчиках, вирішили мешканці першого за насипу. Самі своїм ОСББ назбирали грошей і облаштували дітворі місцину для розваг. У якості прикладу того, як не просячи ні у кого допомоги, самотужки вирішувати проблеми свого дому. Далі про велику набережну 41, куди з днями запросила громада на вельми вагому, особливо для наймолодших мешканців, подію. Об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку дев'ятиповерхівка по Великій набережній 41 стала ще з моменту її зведення у 1988 році. Тож самотужки вирішувати проблеми свого дому тут давно звикли, каже пані Ірина, яка вже майже 15 років головує ОСББ-73. Не так все складно і тяжело, як кажеться. Якщо люди проплачують гроші, то, в принципі, остаток залишається после того, как мы проплачиваем. И остается остаток, который собирается, там полгода, год собираем, и можем в доме что-то сделать. Есть, конечно, как в каждом доме, есть свои должники. Но дело в том, что когда оно никуда не уходит налево, а только оплачивается по счетам, то, что мы должны платить, и остаток остается и накапливается, то можно сделать много. Потому что мы сделали, мы и крышу перекрыли полностью, мы и швов много сделали, и ремонт подъездов за 14 лет два раза сделали. Цього ж разу вирішили будинком, що тутешній малечі геть не вистачає нового цікавого місця для розваг. Півроку відкладали і таки назбирали 65 тисяч гривень, щоб на подвір'ї з'явився цілий піратський корабель. Дому 32 года, и очень, ну как бы, уже то, что есть детские площадки, они вышли уже как бы из моды, так сказать. Детей очень много во дворе. Ну и решили с жильцами дома, что пора уже как бы обновлять наш двор. Проект индивидуальный, на Украине он у нас один такой. Он у нас веселый, у нас веселые черепа. У нас есть пушки. Я думаю, что детям будет очень интересно. И от 3 до 12 лет будет чем заняться. Назву корабель має? Чорна жемчужина. Джек Воробей.
Чорну перлину у своєму дворі мешканці першого занасипу зустрічали у п'ятницю ввечері цілою піратською вечіркою з розвагами, аніматорами і входом на це піратське дійство, як годиться, за дрес-кодом. Крутой вообще. Для піратів. Ти пірат? Гласний біт. Вот этот. Как пирата? Зовут пиратское твое имя. Меня зовут Джек Воробей. Доки дітвора в розвагах, а чорна перлина в останніх приготуваннях до великого плавання, дорослі анонсують, що корабель – то тільки початок перевтілення їхнього подвір'я. Собираємося домик на дереві строїти своїми силами, да, то есть отцы соберуться, да, закажемо матеріал, будемо строїти, в дальнейшем буде площадка розвиватися ще і розвиватися. Да, і наш ребенок подросте і буде там бігати. Хочется какие-то тренажеры для более взрослых деток. Это как бы площадка до там, 5-7 лет, грубо говоря. Вот. Ну, не хватает тоже более взрослых качелей и тренажеров. Я думаю, в будущем, если будут деньги в доме, появятся в любом случае. Певне, мало хто в цьому дворі знає, але весь час, що тривало облаштування корабля, цей вагомий для тутешньої дітвори об'єкт був під вельми надійною охороною. Приходил в параллельный класс и хотел там лазить, а он еще даже не застыл бетон там. Мы их прогнали. Ну, у нас никогда не было такой хорошей площадки, а теперь построили хорошую, нормальную, там, где можно покататься, полазить, поиграть в пиратов. И где планируете проводить свой час? Тут или все-таки за телефонами? Тут. А нет, а зачем за телефонами? Символічну пляшку ігристого розбито. А то значить, що великонабережнівська чорна перлина, заповнена малими капітанами на борту, вийшла у своє велике плавання країною дитинства. Хорошо. Отлично. Корабель чим понравився. Біноколем, рулем, притом флагом. Відчуваєте себе піратами? Ну, не сильно, не так. Сподобався корабель? Да. Покажи, як тебе подобається. Дитячі емоції такі красномовніші за всі слова. Головний же меседж цієї історії з Великої набережної 41 такий. Будь-який вітер обов'язково стане попутнім, якщо всім будинком рухатися в одному напрямку. На сьогодні у мене все. Усім вдалого робочого тижня і успіху в усіх справах. А ось якою буде погода, ми вже готові доповісти у продовження нашого випуску. Тож, залишайтесь з нами, ми неодмінно розповімо про найцікавіші події у нашому місті. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». У більшості областях через діяльність атмосферного фронту очікуємо помірні дощі та грози. Лише на півдні сухо і спекотно. 11 серпня на заході країни у Львові від ранку сонце заховається за хмари і майже не з'являтиметься на горизонті. Йтиме дощ, можлива гроза. На термометрах від 15 до 26 градусів тепла. На півночі країни, а саме у Києві, переважатиме хмарна з незначними проясненнями погода. У столиці – дощитиме. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 16 до плюс 27 градусів. За будь-якої погоди смакуйте натуральну продукцію торгової марки «Зарох» – молоко, сметану, йогурт, сир та масло. Спробуйте та відчуйте користь справжнього смаку, адже вся продукція виготовлена з молока власних ферм. «Зарох» для тих, хто цінує якість. Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі, попри ясний сонячний ранок, у день на небосхилі спостерігатимемо невелику хмарність, але без опадів. Термометри зафіксують від 20 до 29 градусів тепла. Літо, спека. Купатися в басейнах – саме те, що потрібно для насолоди. А що потрібно для догляду та знезараження басейну, запитайте у експертів магазину «Акваторія». Вибирайте засоби для догляду за басейном правильно. «Акваторія» – приємних запливів.
І про погоду на сході країни. У Харкові від ранку і до вечора отримуватиметься суцільна хмарність. Синоптики прогнозують дощі та грози. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 15 до плюс 29 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, переважатиме хмарна і дощова погода. Можлива гроза. Температура повітря коливатиметься у межах від 14 до 27 градусів з позначкою «плюс». Креді Агріколь Банк – сучасний універсальний банк з іноземним капіталом та один з трьох найбільш фінансово стійких банків України. Креді Агріколь Банк – це надійна та стабільна підтримка клієнтів у всіх сферах банківських послуг. Креді Агріколь Банк – весь банк саме для вас. Далі про погоду на 11 серпня у Кременчуці. Ясне ранкове небо швидко заполонять дощові хмари і не зникатимуть аж до вечора. Вранці на термометрах від 18 до 23 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс 27 градусів. Йтиме дрібний дощ, можлива гроза. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. У темний час доби погода залишатиметься похмурою, опади припиняться. Стовпчики термометрів поступово опустяться до позначки плюс 22 градуси.